Мы уже сотрудничаем больше года с гимназией для слабовидящих детей имени Короленко. И для нас это сегодня особенный день, конечно же. Где же еще, как не здесь, нам отметить Международный день слепых с детками, которые к нам ездят в гости в экопарк в летний теплый период, и к которым ездим в гости мы, когда уже холодает, и привозим к ним собачек на канистерапию. Співробітництво з екопарком у нас дуже давно йде, з самого початку заснування парку, але от в плані анімалотерапії у нас таке тісне співробітництво йде вже рік. Довго ми не могли в Харкові, в Харківській області знайти людей, які цим займаються, але, на щастя, в тій осені ми зустрілися з соціально-реабілітаційним центром екопарку, які мають не тільки досвід цієї роботи анімалотерапії, мають, ви ж розумієте, ми державна установа, мають всю сертифікацію до цього. І ми вже їх співробітничаємо. Я хочу сказати, що це досить така тісна співпраця, і співпраця дуже корисна для дітей. Працюючи з психологами центру, працюючи з тваринами, діти поволі змінюються в стані психологічному і в стані взагалі ставлення до тварин. Сегодня мы привезли достаточно такой разнообразный ассортимент животных. Сегодня и поняшка, и две собачки у нас, и кролик. И мы также пригласили сегодня аниматоров для более полного получения удовольствия для детей в их праздник. Сегодня аниматоры работают в сопровождении наших психологов-специалистов, и это инклюзивное сопровождение рассчитано для того, чтобы детки получали удовольствие от такой же активности, как и любые другие дети, не выбирая, не создавая для них никаких специфических особенных игр, а чувствовали себя обыкновенными, радующимися, задорными детьми и чувствовали себя свободно и получали максимум удовольствия. Для незрячих дітей анімалотерапія дуже важлива, по-перше, пізнання світу, по-друге, все-таки зняти боязнь тварин. Я от особисто, працюючи з дітьми, замічав за дітьми таке, що дитина, не тільки незряча дитина, взагалі дитина з залишком зору боїться підійти до тварин. Може, дитина думає, що тварина щось зробить, і боязнь. Перше – це зняття боязні, по-друге – це зняття тривожності дітей. По-третє, це розкриття дітей. Поскольку у них ограничений сенсорний опыт, они плохо видят, а у дети незрячие не видят совсем, поэтому у них достаточно ограниченное представление о внешнем мире. И такая инклюзия с помощью психологов помогает им расширить этот сенсорный опыт, получить знания об окружающем мире и научиться получать удовольствие, осваиваться, чувствовать себя уверенно, смело и понимать, что для них нет преград, все преодолимо, со всем можно справиться и от всего можно получать удовольствие. У нас дівчинка, скажем так, яка мала дуже високий рівень тривожності, займаючись от той рік з психологами, займаючись і, зокрема, анімалотерапією, вона стала переможцем в Литві музичного конкурсу, перше місце зайняла. Основне – це робота педагога музичного, але от розкритися дитині і зняти більший рівень тривожності допомогла от напрямок анімалотерапії. Решили применить очень популярный на сегодняшний метод инклюзивного обучения в игре. Как он сработает? И, по-моему, он срабатывает замечательно. Дети в восторге и кричат и радуются.